Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Аліна Примак. 77 проєктів громадського бюджету допустили до голосування члени координаційного комітету. Воно стартує 17 вересня та триватиме 2 тижні. Про це повідомив голова комітету Сергій Паладічук. Загалом на громадський бюджет Рівного подали 90 проєктів на суму понад 40 мільйонів гривень. Найбільше в цьому році йде спрямованих на розвиток освіти. На другому місці – комунальне господарство, далі – галузь спорту. За планом, проєкти переможців будуть реалізовані у 2020 році. Ознайомитися із ідеями можна на офіційному сайті громадського бюджету Рівного. Рівнянин має право проголосувати за 3 великих проєкти, 3 малих проєкти. Зробити це можна в ЦНАПі, в міськвиконкомі на Соборній 12А або через інтернет, через сайт. Ми затвердили суму 10 мільйонів гривень, 7 мільйонів буде виділено на проєкти великі. Нагадаю, це проєкти вартістю від 250 тисяч до мільйона. І 3 мільйона – це проєкти так звані малі, це проєкти до 250 тисяч гривень. Ми тільки 2 проєкти визначили як такі, що потребують допрацювання, вже в принципі допуск завершений, вже щось додатково подати неможливо. Навчання антитерористичного центру управління Служби безпеки України в Рівненській області добігло до кінця. Протягом 3 днів вони відбувалися в умовах, наближених до реальних, повідомила речниця служби Інна Ілючок. До заходів залучили Нацполіцію, Нацгвардію, патрульну поліцію, пожежників та армійців. За легендою навчань, на території військової частини біля Оржева забарикадувалася диверсійна група. Терористи озброєні, отримують заручників та висувають низку вимог. Силова акція по захопу терористів – підсумковий етап. Навчання охопили частину Рівненського району, їх поділили на 2 етапи – це пошук диверсійних груп та відпрацювання дій при захопленні заручників. На певних ділянках діяв особливий режим, тож людей просили мати при собі документи. В ході ведення переговорів було прийнято рішення для штурму даного приміщення. Наша задача була максимально швидко і максимально убезпечити заручників, здійснити захоплення терористів, провести зачистку здання і провести їхню евакуацію з даного приміщення. Метою навчань було виявлення та знешкодження можливих диверсійних груп, які проникли на територію області з метою здійснення диверсії на території військового об'єкту. В рамках навчань вдалося відтренувати всіх суб'єктів боротьби з тероризмом на пошукові заходи в рамках плану «Арбалет». Навчання показали злагоджену дію підрозділів. Втрат серед заручників немає, отриманих поранень серед штурмової групи немає. Поставлена задача керівництвом координаційної групи була виконана успішно. Терористи захоплені в полон, з ними також далі будуть проведені слідчі дії. Населення повинно відноситись до того зрозуміння з одної простої причини. Якщо у випадку проведення дійсно реальної в бойових ситуаціях контрдиверсійної чи антитерористичної операції, ми не умовно по навчанню, а в дійсності піднімаємо рівень терористичної загрози до жовтого чи до червоного. Повноваження у всіх суб'єктів боротьби з тероризмом максимально широкі і мають право до встановлення особи затримувати чи автомобільний транспорт на тих номерах, які є, чи на інших. Ну і практика показує, що розкриття злочинності в тому районі проведення навіть навчальних операцій піднімається. У Кубку Рівненської області з футболу відбулися перші півфінальні матчі. На ваших екранах поєдинок в Оржеві, в якому ОДЕК приймав Сарненський Маяк. Орчівці швидко вийшли вперед. На 5-й хвилині вони відкрили рахунок, а на 15-й подвоїли його. Обидва голи на рахунку Павла Тергонія. На 18-й хвилині Маяк з пенальті скоротив відставання. Тож перший тайм завершився з рахунком 2-1. Ще 3 голи вболівальники побачили після перерви. ОДЕК забив 2 раз, а Маяк 1 раз. Таким чином,
перемога за оржівцями. Рахунок 4-2. Матч відповідь команди проведуть через тиждень у Сарнах. В іншій півфінальній парі Малинськ розгромив Вараш Ізотоп з рахунком 6-0. Наразі у мене все. Більше новин дивіться менше як за півгодини. Наш ранок продовжується. До зустрічі.